де мінували, де горіло та де можна політати на повітряній кулі. Про найголовніші події дня розкажу у сьогоднішньому випуску новин. Вітаю! А зараз про все докладніше. Із повідомлення про замінування розпочався ранок в Олександрійському колегіумі. Відповідний лист надійшов на електронну адресу закладу. Майже 6 годин тривали заходи із залученням правоохоронців та рятувальників. У повідомленні, що надійшло до колегіуму, йшлося російською мовою, що будівля замінована і о 12 годині за московським часом має статися вибух. Керівництво закладу одразу зателефонувало до поліції, оперативно провели евакуацію людей, які були всередині. Це майже 1500 учнів та 1500 працівників закладу. Територію оточили, на місці працювали 12 рятувальників, а також 25 працівників поліції. До пошуків залучили вибухотехніків та кінологів із Кропивницького. Було ретельно обстежена територія по периметру, будівлі, поверхи, всі, можна сказати, підсобні приміщення. Сторонніх предметів не виявлено, інформація не підтвердилася. До єдиного реєстру досудових розслідувань буде внесена кваліфікація за статтею 259 за відомо неправдиве повідомлення про загрозу громадян, а також пошкодження об'єктів нерухомості та власності. На даний час проводяться слідчі дії відповідні. Вже завтра заклад повертається до звичайного навчально-виховного процесу. Життю і здоров'ю дітей нічого не загрожує. До речі, всю їжу, яку встигли приготувати зранку для учнів, передали у місцевий притулок для тварин Друг. Масштабна пожежа сталася в мікрорайоні Лелеківки у Кропивницькому. Виклик про пожежу рятувальники отримали о 12:30. Тут невідомі підпалили очерет, через пориви вітру вогонь перекинувся на приватні ділянки, згоріли вулики та городи. Точні масштаби трагедії поки встановлюють. Станом на 17-ту годину рятувальники продовжували гасити вогонь. Місцеві жителі кажуть, такі пожежі трапляються вже не перший рік. Не зможуть отримувати житлову субсидію надалі за новими правилами щонайменше 1000 домоволодінь у Кропивницькому. Наразі подати нову заяву та декларацію мають щонайменше 25 тисяч субсидіантів. Зробити це можна, прийшовши до Департаменту соціальної політики міської ради або подати документи в електронному вигляді на сайті Мінсоцполітики. Також декларації та заяви можна надіслати поштою до управлінь соціального захисту населення. Якщо в органи місцевого самоврядування були утворені комісії, які розглядали випадки, коли людина не має права отримати субсидію, але є такі обставини, які потрібно, їй потрібно надати цю субсидію, то органи місцевого самоврядування, комісії ці приймали рішення щодо надання цієї субсидії. На сьогоднішній день такі комісії не утворюватимуться. Тобто всі отримувачі житлових субсидій будуть отримати житлову субсидію на загальних підставах. Збільшили на 7% розмір одноразової грошової допомоги ветеранам війни. Грошові виплати отримали понад 22 тисячі жителів Кіровоградщини. На виплати у квітні в область надійшло 35,5 мільйонів гривень. Ті, хто не встиг оформити одноразову допомогу, зможуть її отримати до 30 вересня включно. Інваліди першої групи повинні отримати 4421 гривню. Другої групи – 3906 гривень, інваліди війни третьої групи – 3391 гривню, учасники бойових дій – 1491 гривню, особи, які мали особливі заслуги перед батьківщиною – 4421 гривню, члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни – 966 гривень і учасники війни – 612 гривень. Ремонтують два мости на дорозі Бориспіль-Кременчук-Дніпро-Запоріжжя-Маріуполь у селі Куцеволівка. Роботи розпочали в рамках програми «Велике будівництво». Мости були в аварійному стані, наразі вже почали розбирати основу конструкції, демонтувати перильне огородження, бордюрний камінь та плити. Ремонтні роботи одночасно ведуться на двох мостах, їх планують закінчити до кінця року. Це один міст на 292-му кілометрі і поруч на 294-му кілометрі цієї ж дороги Н-08 у цьому ж селі. Цим роботам передували роботи з влаштування об'їзної дороги, яка влаштована безпосередньо поруч з мостом, тому для водіїв не особливо вплине ці роботи, це перекриття мосту на час, який вони проведуть в дорозі. Кілометраж не збільшується. Укріплені буде
Основи мосту, конуси, несучі споруди, прогонові будови буде повністю замінені ці перехідні плити з подальшим влаштуванням шару асфальтобетонного покриття, нанесення розмітки та влаштування нової бар'єрної огорожі та бордюрного каменю. Вулицю Вокзальну у Кропивницькому розпочнуть ремонтувати, як тільки там замінять водопровід. І це потрібно робити негайно, наголосив міський голова Андрій Райкович. Нагадаю, відремонтувати вулицю планують до кінця поточного року. Тут замінять старе покриття на новий асфальтобетон від автостанції номер 2 до залізничного вокзалу. На ремонт планують витратити 55 мільйонів гривень. Втім, до початку робіт тут мають прокласти новий водопровід. Шановні колеги, шановні партнери, обласне підприємство Дніпро-Кіровоград, долучайтесь, будь ласка, до виконання свого об'єму роботи. І не в свинячий голос, не тоді, коли вже зима підійде, вплотну. Здавайте мені під виконання ремонтних дорожніх робіт об'єм. А сьогодні вже треба приступити і виконувати роботи. Тому прошу не затягувати з прокладанням нової нитки водопроводу. Польоти на повітряній кулі. Такий вид дозвілля стає все популярнішим серед кропивничан. Коли дозволяє погода, людей катають на прив'язі або ж у вільному польоті над містом чи околицями. Видовище завжди викликає ажіотаж, люди знімають відео, роблять селфі, автівки сигналять і діти приходять у захват. Хто організував польоти та як вони відбуваються у наступному сюжеті? Кропивничанин Валерій Онівченко – пілот повітряної кулі. Вчився у військовому училищі, служив у Канатовому, як і його батько. Тому літаки і небо любив з дитинства. Мечта дитинства – побачити рідний город з висоти птичого польоту. Причому я побачив його з самоліта, восторгу не було. А тут, коли ви вже змогли оцінити цей вид, коли можна дотронутися руками, зовсім інше відчуття. Першим, хто підтримав ідею Валерія купити повітряну кулю, став його друг Дмитро Войтянов. Ми давно з Валерією дружимо, ще з дитинства. І в нього виникла така ідея фікс. Зателефонував мені вночі, каже, хочу літати на повітряній кулі. Спочатку він пройшов навчання, потім етап польотної підготовки, а потім вже почали ми, придбали кулю і почали перші польоти. Я саме здійснив з ним перший польот, чим я дуже пишаюся. За можливості Дмитро допомагає супроводом. Загалом пілоту потрібно у команді щонайменше двоє людей. Наша задача, ми є командою по підбору. Тобто ми їдемо слідом за повітряною кулею, відслідковуємо її з допомогою візуального контролю, з допомогою рацій. І намагаємося прибути на місце її приземлення, щоб зустріти екіпаж. Чим краще у нас це вийде, тим краще буде польот. Тому що посадка доволі важлива річ. Бандера на зв'язі. Куди тебе несе? Я не розумію, що я... Польоти влітку здійснюють годину після сходу та годину до заходу сонця. Взимку ж політати можна і вдень. Не здійснюються підйоми при поривах вітру понад 7 метрів на секунду та при опадах. Пілот узгоджує кожен політ з протиповітряною обороною. Перед вильотом проводить інструктаж. Страх висоти у пасажирів також не проблема, говорить Валерій Онівченко. Ми лічимо боязнь висоти тут. Навіть ті, хто боявся дуже, минут через 10-15 польоти чувствуються абсолютно комфортно. Більше того, якщо ми бачимо, що человеку некомфортно, мы снижаемся, мы идем с огибанием рельефа, это новые эмоции, потом небольшой подъем, ощущения уже совершенно другие. То есть как бы это своего рода медицинская лаборатория. Часто польоти замовляють у подарунок для освідчення у коханні чи пропозиції руки та серця. Але у всіх пасажирів є спільна риса, каже пілот. Я не можу диференціювати групи, які літають, які ні. Літають всі, тобто как бы, абсолютно різний контингент. Я знаю, хто літає. Літають романтики. Одно із найінтересніших моментів в польоті, це буває не так часто, але буває, це пробивання облачності.
когда мы выходим из облаков, под нами океан. Вот это здорово. Девчонки пускают слезы, как правило, и это нам нравится. Кропивничанка Іванна Дубровська літала на кулі вперше. Про польоти дізналась із соцмережі, літати наважилася після рекомендації подруги. І ось вже сама розповідає, що сподобалось найбільше. Наверное, когда мы были над водой. Вот там вот, ну, невероятно. Ну, это когда ты поднимаешься, только маленькие домики, все вокруг, и, ну, это трудно описать словами. Это невероятное впечатление. Я бы каждому рекомендовала попробовать полетать на шарике. И совсем-совсем не страшно. Після польоту всім учасникам видають грамоти повітроплавця. Ми літаємо, ми отримуємо від цього удовольствие. Получаємо удовольствие всі. Тобто у нас велика команда. Вот. І ми з радістю приглашаємо всіх бажаючих поучаствувати, політати, вот. Получити заряд емоцій, получити удовольствие і чудесно провести час. Алла Зейферт, Володимир Чернишов, телевізійні новини CBN. Дві нагороди Асоціації спортивних журналістів України отримав спортивний оглядач CBN і наш колега Юрій Ілющик. Церемонія нагородження відбулася в Києві. Переможців визначили в 22 номінаціях. У категорії «Найкращі спортивні регіональні медіа» перемогу здобула інформаційно-аналітична програма Юрія Ілючика «Sport.ua». Друга нагорода – за честь і гідність у спортивній журналістиці. Це просто фантастика. Стояти тут, на цій сцені, поруч з призером Олімпійських ігор, бачити у залі еліту українського спорту, еліту української спортивної журналістики, колег, і отримувати приз мені, простому хлопцю з Кропивницького, який робить свою справу, який рухає вперед, який намагається щось робити. Дуже і дуже почесно, я щиро дякую за це визнання. Повірте, зараз рухати спорт там, у регіонах, ну дуже і дуже важко. Але ми намагаємося і будемо творити, доки в нас вистачить сил. Вітаємо нашого колегу Юрія Ілючика і бажаємо нових перемог у житті. Я з вами прощаюсь до завтра, а ви не пропустіть прогноз погоди. Похолодання знову йде на Кіровоградщину. Марія Тарасенко розкаже, як надовго воно затягнеться. Не перемикайте. Атмосферні фронти будуть головними ньюзмейкерами погоди цього тижня. Зайде невелике похолодання, а от чи будуть дощі, зараз розповім. 12 травня буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 11-16 градусів тепла, вночі 6-11 градусів вище нуля. У Кропивницькому в день очікуємо до 15 градусів тепла, вночі 8-10 градусів із позначкою «плюс». Надто не роздягаємося і чекаємо на цвітіння буску та каштанів. Бережіть себе!